Розпочали сесію депутати зі звернення до голови обласної адміністрації та обласних обранців з приводу процесу децентралізації. Голови ж поселити біля нас, я вважаю, що ми повинні входити в об'єднаній громаді міста Ужгород, тому що фактично ми будемо обмежені по розширенню меж міста по периметру нашого міста. Це Немець, це Сторожниця, це Кінчиш, це Невицьке. Серед переліку питань порядку денного про проведення повторного конкурсу на посаду головного лікаря пологового будинку Ужгорода. Нагадаємо, що 24 червня, враховуючи думку більшості трудового колективу медичного закладу, конкурсна комісія міськради обрала керівником пологового Вікторію Пантьо. Однак досі її на посаді керівника не затвердили. Юристи просять депутатів не розглядати питання. Перше судове засідання в адміністративному суду нашої області. Прийняття вами рішення про проведення конкурсу з нашої точки зору є передчасним. Тому я прошу зняти дане питання, перенести на інший термін до вирішення питання в судовому розгляді. Яке воно буде рішення, не знаємо ні вони, ні одна сторона, ні друга, а може і суддя ще не знає. А тому може получитися юридичний казус. Самі депутати кажуть, не розуміють, чому питання винесено на розгляд сесії. Знову ж таки перекладається відповідальність на нас як депутатів. Навіщо? Ну, ви ж як ми є підписали, тому несете відповідальність і за призначення, і на звільнення. Ну, так і що ви призначили, так звільняйте самі, чому ви нас вкидуєте в це? Однак депутати голосують за. На сесію міської ради Ужгорода прийшов і народний депутат України Роберт Горват. Наголосив, в діяльності мерії вбачає порушення законодавства. Планує звертатися до правоохоронців, зокрема, це стосується питання пологового будинку. Роберт Горват каже, добре вивчив порядок денний сесії та звернув увагу депутатів і на питання про відчуження приміщень та землі. Схема мерії, в якій багатоквартирних будинках відбираються цоколі мансардні приміщення, які продаються. Приміщення продаються в оренду без свідоцтва про власність, без відповідних записів реєстра. Цей момент потребує окремої уваги прокуратури. Передача у приватні руки приміщення ОСББ – це пряме порушення закону. Відчуження 6 гектарів ужгородської землі в районі вулиці Насипної, без аукціону. Нарешті в місті є так багато вільної землі, що мерія може собі дозволити виділити 6 гектарів для ведення сільського господарства. Нардеп попросив правоохоронні органи розглянути озвучені факти. Депутати підтримали низку медичних питань, програму протидії захворюваності на туберкульоз, медичного забезпечення ветеранів, забезпечення імплантантами, побили горшки на питанні виділення для потреб ромів приміщення. Зокрема, один із депутатів запевнив рішення передати використання громаді ромів дороговартісного приміщення. Мер вирішив з корисливих мотивів. Тут знову ж таки не обійшлося без прохання взяти питання на контроль правоохоронців. Вартість приміщення площею 149 квадратних метрів є дуже зниженою в порівнянні з ринковими цінами на нерухомість в місті Ужгороді та на момент передачі в оперативне управління приміщення становило 219 тисяч 100 гривень, що дорівнює еквіваленту 8-9 тисяч доларів США по ринковій ціні на таку нерухомість 50 тисяч доларів США. Напередодні виборів мер вчинив активні дії, умисні дії щодо безоплатного надання комунального майна шляхом умисного підписання проєкту рішення 1622, не буду читати рішення, бо я вже попередньо читав, після чого продовжується свій умисел по підкупу виборців, зобов'язав підлеглих йому 40 осіб департаменту міського господарства винести своє рішення на комісію з питань комунальної власності. Також рішенням сесії депутати Ужгородської міської ради ухвалили цьогорічних почесних громадян. Ними стали директор Ужгородського конячного заводу Володимир Гісем та доктор фізико-математичних наук Василь Хименець. А посмертно звання присвоїли художнику, колишньому директору КП «Міськвітло», засновнику благодійного фонду «Художники дітям» Науму Рєпкіну.